Привіт усім! Привіт-привіт, дітлахи! Сьогодні ми пограємо в цікаву математичну гру «Яке число заховалося?» Вау! Чудово! Правила гри такі. На екрані буде з'являтися приклад, у якому одне неслухняне число буде ховатися за різними предметами. Вам треба зрозуміти, яке це число, та обрати його з трьох запропонованих чисел внизу екрана. Гадаю, що усім буде дуже цікаво та корисно. Ну що ж, розпочнімо. Бажаю всім успіхів! Молодці, дітлахи.